Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже швидкий рецепт із категорії «Часу немає зовсім, а солоденького хочеться». Сьогодні буде булочка сінабон у мікрохвильовці. Ви не вірили, що таке буває? А це дуже смачно і просто. Готуємо сьогодні без яйця із доступних інгредієнтів. Розпочинаємо! Тут у мене 60 грамів борошна. Додаємо пів чайної ложечки розпушувача і додаємо 60 грамів сметани. Це близько 3 столових ложок без гірки. Замість сметани можна використовувати йогурт і жирність сметани обирайте на свій смак. І тепер швидко замішуємо тісто. Спочатку ложечкою, потім руками. Як розумієте, сметана у всіх різна і борошно різна, тому кількість борошна приблизна. В рамках однієї столової ложки може різнитися. Дивіться, щоб тісто у вас було дуже м'якеньким і таке, що не липне до рук. Ось таке м'яке тісто вийшло. Тепер готуємо начинку. У мене тут пів столової ложки вершкового масла. Я додаю сюди одну чайну ложечку цукру та пів чайної ложечки кориці. Звісно, кількість кориці та цукру – це вже на ваш смак. У мене виходить булочка така помірно солодка. Ви можете додати більше цукру і, звісно, можете поекспериментувати із спеціями. Все це перемішуємо до однорідної консистенції. Як розумієте, вершкове масло у мене було кімнатної температури. Ви можете його завчасно не доставати, а просто трішки підігріти в мікрохвильовці. Підпиляємо поверхню трішки борошном і качалку також борошном. Сюди тісто і розкатуємо тоненький такий пласт товщиною 2 мм, не товсто, тоненько. І тепер сюди начинку розмазуємо по поверхні. Тепер підгибаємо тісто зліва та справа і скручуємо ось таку булочку. А тепер я кладу цю булочку в звичайну керамічну чашку, яка така височенька, і відправляємо в мікрохвильовку. 900 Вт, 2,5-3 хвилини. Випікаємо до готовності. Паличка з серединки булочки має виходити повністю сухою. Звісно, цю булочку або булочки можете зробити відразу багато. Можна випікати в духовці. Режим верх-низ без конвекції, 180 градусів, випікається приблизно 15 хвилин. Ще також потрібно приготувати намазку наверх, так як звичайний сінабон йде з намазкою. Одну столову ложку сметани я змішую із цукром або з цукровою пудрою за смаком. Перемішуємо і даємо постояти 5 хвилиночок. Булочка готова, прохожуся чимось гострим або звичайним ножем по краю і виймаю її. Зверху поливаємо намазочкою і смакуємо. Дуже просто, відразу готуйте 2 порції, а то ще й 3, це смачно, просто. У вас все вдасться. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео вам було корисним. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і коментуйте це відео. Я дуже чекаю на ваші коментарі. Ставте плюсик, якщо ви хочете бачити подібні відео на цьому каналі. Пока-пока!